маємо зробити всі можливі кроки, щоб Росія понесла відповідальність за те, що вона зробила. Неможливо вести війну, знищуючи всесвітню спадщину. Від імені Італії, від імені Європи ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для того, щоб країна нарешті стала вільною та безпечною. Перш за все, я дякую італійській делегації, яка, незважаючи на цю таку страшенну ніч, все ж таки приїхала до Одеси і подивилася власними очами, що тут відбувається. Різної направленості, різних взглядів, але вони приїхали сьогодні і побачили на власні очі, що роблять орки на нашій землі. І ми побачили, що Італія, яку ми всі любимо, яка відома на весь світ, вона сьогодні з нами. І це дуже приємно. З нами, цивілізованим світом, з нами, з Одесою.